До Всесвітнього дня поезії у Кременчуці провели конкурс читців українських віршів. Вже другий рік поспіль діти та підлітки декламують віршовані твори на сцені будинку дитячої та юнацької творчості. Цьогоріч участь взяли 139 учасників від 6 до 17 років. Сьогодні проходить конкурс читців української поезії. Учасники мають можливість розповісти твори відомих і менш відомих поетів. Так, у нас три вікові категорії: діти від 6 до 10 років, від 11 до 14 років і від 15 до 17 років. Організаторами заходу є департамент у справах сімей та дітей за підтримки будинку дитячої та юнацької творчості, департаменту освіти та Кременчуцької міської влади. Раніше це був конкурс читців поезії Тараса Шевченка. Цього ж року, як і минулого, учасники читали вірші Лесі Українки, Василя Симоненка, Ліни Костенко та інших українських поетів, а також авторські твори. Конкурс юних читців, раніше був конкурс читців поезії Тараса Шевченка, тепер розширили межі конкурсу і став конкурс читців українських поезії. На мою думку, завжди актуальний, а тим паче зараз, коли все українське, воно на піки популярності, українське – це вже тренд. І кому, як не українцям, знати свою поезію, вміти її розповідати, вміти подати її так, щоб глядач почув і мелодії українських пісень в поезії, побачив українську природу в поезії. Багато з учасників вже не вперше беруть участь у цьому конкурсі. Цього року Євгеній вирішив продекламувати вірш своєї вчительки, який припав йому до душі. Я прийшов сюди розказати вірш своєї вчительки, який називається «Всесвіту зоря». Він розказує про непросту долю України, про те, як Україна просить допомоги у Божої Матері. І Божа Матір каже, що Україна сильніша і вона зможе подолати будь-які перешкоди. Юна Тетяна вже вдруге бере участь у конкурсі читців. Сьогодні вона обрала вірш про весну та очікує вразити журі своїм виступом. Я сьогодні тут, тому що мені дуже подобається розповідати вірші і вчити їх. Вірш про весну, він мені дуже сподобався, я вже його розповідаю в другий раз. Цьогорічна учасниця конкурсу Аліса обрала для виступу вірш Ольги Киці «Ти як?». Наткнулася на вірш, він мені дуже сподобався, і я спитала своєї вчительки, чи можу я його вивчити. Вона сказала, що буде проходити конкурс, і що мені треба й туди йти. Він такий трагічний, і мені таке відчуття, наче мені треба його продекламувати, тому що, щоб відкрити очі, може там до когось долетить і Переможці та призери конкурсу читців української поезії отримали грамоти та цінні подарунки. Марія Бердаєва, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.